зараз глянемо, яким чином можливо використовувати композиції шарів. Наприклад, під час утворення композиції на тієї ж візитівки ми маємо змогу бачити, яким чином інформація буде розповсюджена на нашому полі робочому. Для того, щоб скористуватись інструментом композиції шарів, ми відкриємо із вікна, наприклад, цю палітру, та будемо її ось тут бачити іконку. Відкривати, закривати. Ну, по-перше, ми створимо композицію на сучасний стан. Це у нас композиція шарів. Налаштування 1. Композиція шарів нам дає можливість запам'ятовувати такі властивості наших шарів, як їх видимість, розташування, стилі та щодо смарт-об'єктів. Також можливо до кожного налаштування додавати коментарі. Тобто класичний стиль. І ось тут була відтворена ця композиція. А далі, наприклад, ми вирішили поекспериментувати, як би це виглядало, наприклад, якщо б у нас розташування наших елементів, так, я їх, мабуть, прив'яжу, щоб воно не розпадалося, було інакшим. Ну, наприклад, ось цей текстовий шар. Ми його зрушимо з цими елементами якимось інакшим чином. Отже, у нас композиція якась ось така. Так, ну, мабуть, це буде друга композиція. Композиція друга. Змінили налаштування. І ми маємо змогу, як ви бачите, перемикатись з однієї до іншої композиції. Ну, а вже ж ми тут, як ви бачите, не використовували ось ці налаштування для того, щоб не створювати безліч документів різноманітних, наприклад. В рамках одного і того ж самого документа ви маєте змогу змінювати розташування графічних елементів та дивитися, яким чином це буде виглядати. Наприклад, зробимо ще один варіант, коли у нас буде посередині розташовано наші елементи. Тут бачите інформаційний блок, можливо було посунути. Ага, я зрозумів, чому воно так працює. У мене було вимкнено режим автоматичного обирання. Ось, наприклад, таким чином, і тут ми кудись інакшим методом будемо розповсюджувати елементи. Нехай це буде якийсь третій варіант. Ось ми його зробили. І перемикаючись в рамках одного і того ж самого документа, ви маєте змогу бачити різноманітні композиції. Це зручно під час обраття або фірмового стиля, або взагалі налаштувань щодо композицій. Ну, тут ви бачите, що можливо використовувати. Можливо обрати якусь композицію та застосувати налаштування до окремого шару. Можливо обрати видимість, містоположення, налаштування стилів шару, видалених елементів,
та оновити композицію, якщо ви її якимось чином зрушили, та, можливо, за непотреби зайві композиції видалити і оставити тільки ту, яка вас влаштовує. А отже, це інструмент, яким можливо користуватись в рамках одного документа, щоб побачити встановлення та налаштування загальної картини вашого проєкту, графічного проєкту, мається на увазі. А далі ми сьогодні трохи поговоримо про автоматизацію рутинних процесів в фотошопі. Перш ніж все, фотошоп розроблявся як редактор графіки. Отже, редактор графіки, він повинен також давати змогу нам рутинні процеси пришвидшувати їх виконаність. А в ідеалі взагалі було б дуже гарно, якщо б наш програмний додаток сам виконував ці рутинні процеси. І у нас є така система, що має назву «Дії» або «Екшени». У нас, я зараз їх знайду, ось. А так виглядає палітра дій. Тут же ви бачите, що є декілька варіантів, які за умовченням додані, їх теж можливо використовувати. А ми створимо самі якусь послідовність дій, запишемо. Тобто, якщо ви працювали з макросами у Microsoft Office у режимі запису, ви вже розумієте, як це буде працювати. Ну, наприклад, ми розробимо заливання якоїсь фігурної рамки. Створимо цю фігурну рамку відповідних розмірів та залемо її, наприклад, нашим бажаним оранжевим кольором. Отже, ми створимо папку, де будуть наші якісь наші уподобання. У цієї папки ми будемо створювати послідовність дій. Починаємо запис. Дія така-то. Нехай це буде дія створення рамки. Куди ми її додаємо? Додаємо до папки наше уподобання. Можливо, назначити для запуску цієї дії згодом ось якусь гарячу клавішу з використанням там Shift, Control та таке інше. Нехай буде вона помаранчевого кольору тут відображатись. І натискаємо кнопку запису. Записати. Отже, я утворю якусь на кшталт ось такого непропорційного сердечка рамку. Рамку можливо утворити двома методами, скористовуючись, наприклад, команди обведення. Якщо у нас потрібно буде зробити графічний елемент, нам потрібно буде зробити растровий шар. Тобто ми додаємо новий растровий шар для обведення. Користуємось командою. Якщо ви уважно слідкуєте за панелью дій, ви бачите послідовність, вона занотовується. Встановили виділення. Зробили пустий растровий шар, далі використовували команду обведення кольором ось таким нашим бажаним кольором, задали товщину, нехай це буде 11 пікселів, ззовні від виділеної зони. Натиснули кнопку ОК. І ми отримали ось такий елемент. Далі ми припиняємо запис. Наприклад, ми ще скористаємось командою зняття виділення. Припиняємо запис макросу. Таким чином це макрос було утворено. Наприклад, якщо ми будемо користуватись на якомусь зображенні ось такому, якщо ви забажаєте утворити цю рамку, нам потрібно буде запустити наш плеєр.
і ви отримаєте цей об'єкт ось. Потрібно враховувати те, що розміри цієї рамки вони будуть братись саме такі, які були створені під час ваших виділень. Якщо ми скористаємось так, якимось зображенням, яке ми добудемо з інтернету, наприклад, зображення якоїсь вулиці. Створимо новий документ та скористаємось створенням цієї рамки. Ви бачите, позиція, вона буде відтворена саме на тому місці, на якому ми тут розташовували. Тобто потрібно бачити, які розміри цього зображення у нас, якщо ми в пікселях дивимося. Висота 1080. Якщо ми створюємо новий документ, висота буде менша, ніж 1050, то ви побачите, що частина якась може буде, наприклад, відсічна. Отже, яким чином, наприклад, ми бажаємо розробити обведення для документа будь-якого розміру. Як це зробити? Рамка документу. Нехай це ж буде помаранчево. Почнемо записувати. Утворюємо виділення в розмір нашого документу Ctrl-A. Далі скористаємось тим самим обведенням, але вже всередині. Ось таким чином. Та команда деселекту. Спробуємо скористатись на іншому документі. Документ ось таких розмірів, ну, де існує це зображення, додає рамку відповідно до границь обмежень нашого документу. Якщо ми створимо інший розмір, наприклад, 400 на 200. Та спробуємо зробити рамку. Рамка буде додаватись до усього цього документу. А отже, можливо, за відносними одиницями працювати. Завдяки команді браття всього та таке інше. А далі ми ще подивимось, як можливо використовувати цей сервіс дій. Наприклад, вже багато років він існує, і є художники цифрові, електронні та такі інші, є дизайнери, які розробляють якісь фігурні рамки, які розробляють різноманітні макапи. Ці макапи у вигляді екшенів можливо завантажити до... Так, я... втратив. Їх можливо завантажити з інтернету та подивитись. Ну, наприклад, у нас завантаження, імпорт, експорт, щось я не бачу. Параметри. Створити дію, створити набір. Так, це дублі кати. Це налаштування. А, завантажити дію, зрозумів. Ось воно. В мене вже заздалегідь для нашого заняття було додано декілька
екшенів, наприклад, ось такий. Ви бачите, взагалі-то процес створення кредитної картки, він буде відтворюватись, але чому виникають помилки? Наприклад, якщо цей елемент утворював дизайнер, який працює з фотошопом на англійській мові, у вас виникають ось такі помилки. Чому? Тому що ось тут є команди створення документу, команди створення шару. А якщо ви користаєтесь англомовною версією фотошопу, під час створення ваші шари будуть мати назву «layer», перший, другий, інший та таке інше. А якщо ви користаєтесь фотошопом на державній мові, під час створення ваші шари мають назву «шар 1, 2, 3». І у екшену звертання до шарів буде на англійської мові «шар 1, 2, 3». А якщо ваш інтерфейс на українській, не буде знаходити ця команда відповідні шари, тому що назва на іншій мові, і будуть виникати помилки. Ви маєте змогу перемикнутися під час праці з шарами інтерфейс, наприклад, до англійської мови. Ну, тут зазвичай є перемикачі, якщо ви додавали ці мови. А можливо, якщо у вас підписка, встановити іншу мову та оновити Photoshop. А я це зроблю, мабуть, трохи пізніше, щоб була можливість перемикатись з мови на мову. Тобто у профілі є налаштування мова встановлених програмних додатків. І ми маємо змогу отримати International English, наприклад, ось таким чином. Бачите, якщо ви натиснете кнопку встановлення, у вас буде не встановлюватись весь додаток, а просто підтягнеться відповідна мова. І їх, можливо, буде згодом перемикати. Отже, що ми маємо змогу? Ми маємо змогу ось тут налаштовувати відповідні елементи під наші потреби, додавати свої графічні елементи, ну, а вже ж можливо змінювати кольори за потреби. Ось тут ми змінимо, наприклад, колір на наш бажаний якийсь оранжевенький. Після того, як ви додасте, можливо додавати нові зображення, ваші логотипи вашого підприємства чи таке інше. Я просто здублюю надписи, щоб у нас була можливість бачити, як це буде виглядати. Можливо, змінити на номери телефонів та таке інше. І переходимо до іншого кроку, крок номер 2. І у нас відтворюється дизайн картки у просторі. Ну, а вже ж, можливо, це із-за того, що мова не співпадає, буде створена не дуже гарно, але здебільшого ви бачите, ось таким чином діє екшен, який відтворює, наприклад, дизайн вашої картки, пластиковий, банківський, ключ-карти від готелю, кредитної або бізнес-візитівки та таке інше. А також у нас цих елементів може бути безліч. Наприклад, ви виготовляєте, у вас є видавництво, яке виробляє ваші підручники для створення обкладинки підручника.
У нас є можливість, ось ми створимо, наприклад, книгу. У нас буде історія, наприклад. Ну, щось тут. Механічний факультет у нас, тому я відповідним чином назвав цей елемент. Далі ми маємо змогу, наприклад, додати наш фірмовий знак Дніпровської політехніки кудись. Ну, нехай. У нас є фоновий колір. До фонового кольору ми надамо ось, наприклад, щось на кшталт такої обкладинки, але ми скористаємось, наприклад, іншим режимом. Та змінимо прозорість. Так. Якісь режими потрібно підібрати. Так, щось я кудись не туди додав цей режим. Так, ось шар. І нехай ось таким чином у нас на задньому плані буде виглядати обкладинка. Перемикаємось до другого кроку і бачимо процес генерації, але із-за назви шарів, тому що звертатись до них не на тій мові приходиться, ви бачите, що висвітлюються деякі помилки, і генерація була до кінця не встановлена. Ну, ми спробуємо ще раз це зробити. Наприклад, спробуємо таки додати цю мову до нашого пакету, тому що я бажав би вам продемонструвати більшу кількість елементів, яку ми маємо змогу використовувати. Отже, можливо використовувати екшени з деякими макапами. Наприклад, це може бути якась футболка, чашка та таке і інше. Ми зараз після завантаження фотошопа, ви не бачите, в мене він завантажується на іншому екрані, а він у нас з умовченням має українську мову. А ми зайдемо одразу до параметрів і побачимо, що можливо перемикатись до англійської, але нам потрібно буде перезавантажити це програмне середовище. Зараз він завантажиться. І ми подивимось, яким чином, ну, ми щось тут відкриємо. Взагалі, ще раз створимо обкладинку з допомогою екшена. Ще раз надамо. Так, зображення. Зробимо його напівпрозорим. Та спробуємо скористатись кроком іншим, коли він на нас кидався з помилками. Ви бачите, що цих помилок вже не було. І ми відтворили ось такий підручник, але я забув змінити ось тут
наші назви, а мову. Забув змінити. Та відповідно наші сайти. Ось, ви бачите, що воно працює ідеально. Можливо завантажити екшен, який демонструє макапи. В мене є макап, наприклад, пакету. Пакету, він теж складається з двох кроків, відтворюється спочатку дизайн. Тут ми додамо назву наших сайтів. Тут додамо інші елементи. Змінимо цей колір на наш улюблений та створимо сам елемент. А вже ж потужні потрібні будуть ваші комп'ютери для того, щоб ці процеси були більш-менш швидкими під час праці. Отже, чим потужніша ваша система, тим швидше буде генерація цих дій. А це була кропотлива праця дизайнерів, які відтворювали текстури, які утворювали форми для того, щоб отримати ось таке. Ну, наприклад, тут має бути і ваше зображення, та таке інакше. Під час розроблення фірмових стилів іноді утворюються такі елементи, як, наприклад, флешки, ручки та таке і інше. Ось, і теж можливо додавати зображення. Ну, я ще скористаюсь зображенням і кудись його спробую притулити для того, щоб... ну, нехай щось на кшталт ось такого, тільки я скористаюсь ще ефектом. Щоб ось таке у нас було. І додамо до бекграунду цей елемент. І крок другий. Створення флешки. USB накопичувач буде зроблено. Дизайнер розробив три кроки. Перший крок – шаблон, де ви додаєте свої елементи. Інший крок – відтворює художніми методами щось, що виглядає як тривимірна флешка. І на третьому кроці ось тут ще є кнопка, утворення кнопки. Ну, подивимось, що він мав на увазі. Буде... зроблено, мабуть, ось це кріплення. Відбиток є ось знизу. Ви бачите кількість шарів. Тут дуже велика кількість. Але зображення виглядає дуже якісним. І ви маєте змогу обирати, завантажувати безліч безкоштовних дій. В мене ось різноманітні ефекти є, наприклад, 30 фотоефектів. Тобто, от у нас існує зображення нашого першого корпусу. І ви бажаєте примінити ці ефекти. Ці фотоефекти, вони дозволяють розробляти щось на кшталт
там угол Київ та таке інше. Згибання, вигибання. Ось бачите, створюється новий документ, де додається до ось такого свідку. І в мене є бібліотека із 30 ефектів. Побачите, що безліч ось тут цих ефектів, можливо, ну, нехай якийсь ось такий ефект. Інакший. За горизонталлю, за вертикаллю, ефект відриву елементів. А вже ж ми вручну теж можемо це зробити, але це потребує часу. Якщо у нас є бібліотека, і ви розумієте, що за ефекти вона додає, ви скоріше будете як дизайнер відтворювати ті задачі, які перед вами ставлять ваші заказчики. Ще в мене генерація тривимірних елементів. Є безліч елементів, що імітують CD обкладинки, DVD обкладинки, якісь, ну ось, наприклад, утворення. Не пляшка це, коробка. Ну, я буду змінювати завжди цей колір для того, щоб ви бачили трохи інакші варіанти. Після того, як ви шаблон заповнюєте, додаєте свої власні елементи дизайну вашої пляшки або упаковки, тобто це макапи, які ви бачите на упаковках. І ось тут цифри були проставлені, щоб ви розуміли, на яких поверхнях будуть відображатись ті чи інакші елементи. А вже ж, якщо виробник під час утворення фірмового стилю від вас вимагає відповідні макапи, це можуть бути футболки, ручки, пляшки, пакети, журнали, якісь календарики та таке інакше, вам потрібно мати перелік екшенів, які будуть утворювати відповідні елементи. Цей перелік може бути суттєво збільшений від дії до дії. Але ви побачите, що це буде дуже прискорювати ваші праці. Ну, ось бачите, які елементи є можливо для генерації у моїх скриптах, ось такі, ось такі та такі інакше. Ось обкладинки для книжок, пакетів, кредиток, флешек, MP3 програвачів та таке інше. Ну, тут в мене є пакет із 50 екшенів для фотошопа, який можливо використовувати. А вже ж, якщо ви будете працювати з якимось специфічними типами продуктів, ви маєте змогу самі розробити макет під ваш об'єкт, створити для нього екшен, якщо вам потрібно буде багато разів повертатись до цього елементу, генерувати його знов та знов. А ось яким чином система дій розширює ваші обрії вашої творчої думки під час праці. Це перший крок автоматизації. Я перемикну інтерфейс на державну мову, та далі ми з вами перезавантажимо додаток і поглянемо останній крок, що нам потрібно буде в нашому вивченні знати, це пакетна обробка. Тобто
Є случаї, випадки, наприклад, якщо ви працюєте професійним фотографом, у вас може бути студія. У вас може бути студія, і ви у вашій студії будете розробляти якісь зображення. Ось у вас джерела освітлення встановлені відповідним чином. У вас є на відповідної відстані або штатив з вашими фотографічними обладнями, або ви якось інакше це робите. Тобто у вас може бути такі випадки, коли ви отримуєте сотні зображень, які будуть з певного ракурсу відтворені. А це, я маю надію, що зрозуміли. А отже, у вас може бути випадки, коли ви щось не помітили під час праці, наприклад, зробили ці сотні фотографій, а далі хтось там мимо проходив та ногою зацепив, наприклад, якесь джерело освітлення, і світло якимось чином змінилося. Ви це, ну, мабуть, не помітили, або щось, хтось вас відволікав, і ви отримали ці сотні фотографій. І на цих усіх сотнях фотографій у вас може бути якийсь дефект. І цей дефект буде один і той же на усіх фотографіях. Отже, ви повинні будете цей дефект усунути з усіх фотографій власноруч, тобто відкрили фотографію, наблизили цей дефект, якимось чином його видалили, зберегли цю фотографію, закрили, відкрили заново і таке інше. Ось, для того, щоб уникнути ось такого марнотратства, ви маєте змогу використовувати, наприклад, пакетну обробку даних. Я щось не бачу, куди ефекти усунулись, які я бажав. Ну, наприклад, нам потрібно буде щось усувати на усіх наших фотографіях. Ну, це перший приклад. Інший приклад, у вас ваша графічна праця, вам необхідно, наприклад, десь якимось інструментом оставити вашу якусь підпис. І на кожному вашому виробу цю підпис потрібно буде розробляти. А отже, ну, нехай це буде підпис. Далі я зроблю окрему папку, де ми будемо створювати зображення. Ось. А перше зображення тут містить, нехай ось такий елемент. Я його зберегу у окрему, але на нашому комп'ютері. Нехай це буде. У нас є на робочому столі відповідна папка, де ми будемо експериментувати. Ось нова папка для фотошопа. І там буде один оригінальне зображення, два зображення після обробки. Оригінальне зображення ми будемо, наприклад, у форматі JPEG. Зберігати. Відкрилося
Ну, якесь таке. Друге зображення ми відтворимо на базі ось таких розмірів. Туди додамо, ну, ось щось на кшталт такого та збережемо на нашому комп'ютері. Наприклад, у форматі PNG. Ну, нехай там буде два зображення. Там їх може бути декілька сотень цих зображень. Далі ми. Ось тут я забув припинити запис, і ви бачите, додалось до підпису ось ці елементи нам там не потрібні. То, що я дві директорії створив, то таке інше. Створимо окремий документ, де ми розробимо наш підпис, щоб він у нас там був. Десь ось таким чином. Його збережемо у верхній папці. Це у нас підпис буде. Ось. І, наприклад, саме цей файл ми будемо додавати до наших елементів. Ну, я ще раз. Щоб було зрозуміло, що зроблю цей макрос. Тобто ми туди додаємо імпорт шару помістити об'єкт. Ось підпис. Змінюємо його масштаб ось десь на кшталт такого. А далі ми вирівнюємо цей об'єкт за полотном ось таким чином. А та припинимо запис. Тобто подивимось, чи буде він працювати так, як ми бажаємо. Ось запис. Тобто він працює. І навіть якщо ви будете утворювати за іншими розмірами зображення, цей макрос буде додавати цей підпис. Ось він. До правого нижнього кута. А отже, у нас існує директорія, що містить безліч зображень. Їх потрібно обробити нашим макросом, встановивши підпис. Ми скористаємося автоматизацією, файл автоматизація, і у нас є пакетна обробка. Як з нею працювати? Ми будемо скористовуватись діями, де цей підпис, куди він в мене ось тут. Дістався. А, ось він. Із набор дій за умовченням обираємо наш підпис. Далі. Джерело тека. Яка директорія? Ми вже знаємо, що містить зображення, які ми ось тут повинні обробляти. Одиничка. А далі у нас є два варіанти. Ми змінюємо ці документи, або змінені документи збережемо до іншої директорії. Таким чином у нас і попередні документи будуть. І новий отримаємо. Мабуть, це кращий варіант. Отже, куди ми будемо зберігати це ціль? Робочий стол 1.1, Photoshop та папочка 2 після обробка наша. Під час перезбереження ви маєте змогу, наприклад,
змінити назву документів, надавши там відповідних якихось позначок, автоматичне рахування від цифр, дат та таке інше. Ми не будемо це все використовувати. Зупинятись при помилках або до логів помилки під час праці. Так, не показувати діалогове вікно параметрів відкриття, кольорів та таке інше. Змінити дію команд на зберегти як. Ну, можливо, таким чином. Натискаємо кнопку.